Цей білий сніг на чорнім чорноземі, як білий аркуш у крутянський степ. Я знов торкаюся цієї теми, в якій кривавиться нестерп, в якій невигойність і болі, бинтів немає, тільки сніг. Цей білий сніг на чорнім полі, цей білий сніг у ізголов'я ліг. Цей білий сніг молодший за їх юність. Цей білий сніг шрапнеллю у світи. Цей сніг майбутнє, у сьогодні, у минулість. Цей сніг не танучий на лицях молодих. Цей чорний креп чорніше чорнозему. В сльозі тичини вибухає схлип. Червона кров дописує поему про білий цвіт весняних лип. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, піди, збуди, цілуй їй очі. А білий сніг на чорний чорнозем. Коханий спить у ізголов'ї степ. Не розбудити сон рядком поеми, бо юний цвіт снігу отерп. Ви знаєте, як сніг той шелестить на мертвих лицях у січневі ночі? Кохані сплять, коханий спить, ніхто не поцілує в мертві очі. Ви знаєте, як сніг на мертвих лицях шелестить? Кохані сплять, коханий спить. Ні, ви не знаєте, як сніг той шелестить.